Ти ж мужик, чого ти рюмсиш? Піди на роботу. Немає мужиків взагалі нормальних. Я теж хочу. Стоп! Какой ти сим-картє? Мужики! А що, що, скільки років? На квартиру поки що не заробив? Бабки — це така штука, знаєш? Взагалі є біда із проявами емоцій. Битися за мене. Що за діч? Чого ти її слухаєш? Ти ж мужик. Є така штука. Всі хочеться забути цю фразу. Чоловік повинен. Привіт, я Яся, і я не вважаю, що чоловіки мають заробляти більше. Привіт, я Мотричка, і я обожнюю говорити хлопцям компліменти. Привіт, я Наді, і я вчу свого сина, що хлопчики теж можуть плакати. Це відверте шоу About, і ми сьогодні зустрілися в барі Плац. Це заклад авторських коктейлів, що знаходиться в історичній будівлі Подолу. У минулих випусках ми багато вже говорили про жіночі теми: бодіпозитив, оргазм, мастурбація. І якщо ви чомусь досі не підписані на наш канал, підписуйтесь, дивіться попередні випуски і насолоджуйтесь. Але сьогодні ми будемо говорити виключно про чоловіків, яким має бути справжній чоловік і чи взагалі чоловіки комусь щось винні. Блін, якось каструбато звучить, ні? Ні. Ні? Окей. Тоді розкажіть, які у вашому уявленні справжні чоловіки? Я росла в сім'ї патріархальній, де чоловік мав бути таким класним, сильним, багато заробляти, в жодному разі не проявляти слабкість, ходити на полювання. І я за все своє життя жодного разу не бачила, щоб мій тато проявив якусь слабкість, там заплакав, сказав, типу, блін, я не можу, мені складно, я здаюсь, в мене немає настрою. От в такій історії я росла. У мене ситуація трішки інша. Так вийшло нечайно, я думаю, несвідомо, але мої батьки, вони повністю рівноправні, вони партнери. Саме тому у мене троє братів, і я думаю, що в них не було, це те, що я могла спостерігати, в них не було такого тиску, ти ж маєш бути чоловіком справжнім, там ще якимось. І в моїй сім'ї чоловік міг плакати, міг заробляти, міг не заробляти. І в моєму уявленні чоловік – це партнер. Ну, тобто мама з татом, вони повністю партнери. І так, знаєте, як хто вирішує, чи йду я гуляти сьогодні? Мама, можна я піду гуляти? Запитаю тата. Тата, можна я піду гуляти? Запитаю мами. Ви знаєте, будь-які дівчачі зустрічі рано чи пізно доходять до теми: перевелися справжні мужики. Да, немає вже й на кого подивитись. Мене це трошки бісить, тому що, як правило, до чоловіків, до цього справжнього і до ідеального чоловіка виставляють такий список вимог, значить він має бути і високий, і накачаний, але в міру, щоб не перекачений. Тому що якщо сильно накачаний, то він тупий, а він должен бути розумний. Да, і ще він має заробляти гроші. Але не мажор. Але не мажор, тому що мажорів ми не дуже любимо. Да? Ще в нього має бути смак до одягу. Ну, звісно. Бажано вже десь бути в списку Forbes до 30. Ну, да, якщо він не там, то він мені не підходить. Mm-mm. І ще куча різних вимог. І коли ти дивишся на цей список, ти розумієш, дорогая, де ти такого знайдеш? Таких не існує. І коли ти починаєш шукати оцього справжнього чоловіка, якого, в принципі, не існує, тому що поєднати всі ці якості майже нереально, а потім нарікаєш, немає мужиків взагалі нормальних, може, треба передивитися цей список? Або скласти, ну, я в цей момент кажу сама собі, якщо я задаюсь цим питанням. Окей, а напиши свої плюсики, покажи, в якому ти рейтингу Forbes, хоч в якомусь. Ну, дуже часто дівчатки роблять собі таку скидку, ну я ж дівчатка. Ні, або я ж красива, і я буду його надихати на оці всі великі справи. Чекайте, ну, я, напевно, треба сказати, що непогано було б надихати один одного,
Ну, просто не треба акцентувати увагу, що жінка повинна надихати чоловіка. Що означає чоловік надихати? Теж має бути надихати. Ну, дивись, це, напевно, компліменти, підтримка, віра в тебе. Просто, це звучить так грубо, типу, я буду його надихати. В моєму уявленні, ну, ти зразу ти така сидиш, красиво прийшла з манікюру, типу, любився мною, і от я тебе буду зараз надихати для того, щоб ти пішов і заробив ще більше грошей. Слухай, це ж, спасу, це ж перший пункт взагалі в усіх інструкціях, як завоювати. Ідеального чоловіка. Просто в моєму розумінні надихати – це от і є ця штука про підтримку, ну, про компліменти. Це просто не суто жіноча справа. Так, да, чувак теж так само має надихати жінку і так само, ну, жаліти, запитувати, як пройшов її день. От в цьому є і… є я би викинула з нашої розмови формулювання «має», «може». Може, так. Якщо тобі потрібно, щоб в тебе запитали, як справи, неважливо, якої ти статі, тобі потрібно, щоб поцікавилось. Ну, не тільки тобі потрібно після тяжкого дня дізнатися, як справи. Йому теж це потрібно. Ну, ти знову ж таки. Але що... має, не має, це ж ти вирішуєш, ну, сам, ну, в стосунках. Так, якщо ви домовились, що хтось комусь щось має, то да, в цілому. Але якщо ви домовились, що ви... собі належні люди, то було б непогано, да, поважати кордони іншого і не думати, що ти мусиш... А ви надихаєте своїх чоловіків? Так, я так люблю говорити компліменти, блін. Я просто, я коли бачу, що чоловіки... По-перше, це дуже важливо, і не треба, треба розуміти, що чоловік і жінка – це, в принципі, в плані компліментів однакові істоти. І що чоловіку, що жінці дуже приємно, коли їм говорять компліменти. Ну, це прям, я не знаю, мені здається, що це зрозуміла річ. І коли тобі кажуть, що ти красива, ну хіба це неприємно, ти така... А ти така, та ні, який та класний не, день, вообще, просто. Ну, слухайте, тут є інша річ, що все-таки є стереотипи, де чувакам не кажуть компліменти, і є суспільство, де чоловіки не вміють їх приймати, і приймають інколи, може здатися, за образу. Чому? Тому що їм сказали, що мальчики не емоціонірують. Мальчики не можуть. Ти мужик, ти маєш бути трошки красивіше обіз'яни. Якщо тобі сказали, що ти то красивий, ти гей, то ти гей, все. Ну, розумієш, це токсична маскулінність. Ніби геї, це не круто, ми так не вважаємо. Я, до речі, прийшла до такої думки, точніше, до такої моделі визначення, що для мене справжній чоловік. По-перше, виключила таку штуку, як справжній чоловік. Тому що оце розділення, ти мусиш бути якимось чоловіком, або ти мусиш бути якоюсь жінкою. Ну, в першу чергу, було б непогано бути нормальною людиною. Ну, типу, і від цього відштовхуватися, і ставити критерії не справжнього чоловіка, а справжньої людини, щоб там, не знаю, мати якісь певні характеристики нормальності і адекватності, і не обов'язково приносити додому чемодани золота. Мені здається, що все починається... Хотілося. Мені здається, що все починається реально з того, коли ти говориш собі, що чоловік це така ж людина, як ти. І він тобі нічого не повинен. Він тобі нічого не повинен, що він може відчувати ті ж самі емоції. Що не те, що може відчувати, що він відчуває ті самі емоції, що він відчуває ті самі переживання, що йому може бути боляче, що йому може бути образливо, що йому може бути потрібна підтримка. Ну, типу, коли ми ставимо «я відчуваю», «він відчуває те саме, що відчуваю я», просто через зовнішні фактори оцих справжніх чоловіків він не може все це проявити, тоді, ну, життя стає трошки легше, мені коли здається. Коли ти до цього прийшла? Ну, просто якщо б Катя зрозуміла, що вона в принципі росла в такому контексті. Я деякий час вважала, що мені всі чоловіки повинні. Як так вийшло? Ти ж не сказала. Ну, це суспільство. Всі знають, знали раніше, не було show about, щоб дізнатися, що чоловіки нікому нічого не винні. Ну, суспільство нав'язує, що мужчина должен, он должен водити тебе, а ти должна вдохновити його своєю шикарною енергією і бути кошечком. Ну так, да, я більше так не думаю. У мене з'явився класний друг Паша, який просто мені в один момент сказав, що ти причепилася до нього? Він ж тобі нічого не винен. Я так, в смислі не винен? Я, мені треба то, сьо, п'яте, десяте. Він такий, так піди на роботу і все. Я не треба вже заробити. А я така, да, блін. Так можна? Так можна. Наті, в тебе насправді є такий шанс виховати здорового, вже з'явився шанс виховати здорового чоловіка без упереджень. Це так викладає багато на мене. Ну, просто ти мама сина, і це насправді не то, що
ти мама просто, і це достатньо велика відповідальність, і нам цікаво, сподіваюся, тобі теж цікаво, як ти виховуєш Марка в цьому плані? Ну ладно, розказуй. А, чи може плакати Марки? Чи... Подивіться випуск про материнство, і ви зрозумієте, чому я все так цікаво, як я виховую Марка. Насправді я зрозуміла, що моє ставлення до чоловіків змінилось саме з моменту, коли я стала мамою, мамою хлопчика. Тому що коли це твоя суперблизька людина, то тобі зразу хочеться говорити, який він красивий, який він розумний, жаліти. І тут радикально помінялось моє ставлення, і я зрозуміла для себе, що да, чоловіки можуть плакати, чоловіки можуть бути слабкі. І я мене дико просто скручує від злості, коли я чую, що типу, ну ти ж мужик, чого ти рюмсаєш? І таке часто прилітає Марку, коли він їде до своїх дідуся і бабусі. І дід каже: ну ти ж мужик, Марк, ти типа не з'їш цю порцію, ти що, дівчинка? Або там покажи свою силу. І я така, блін, ну будь ласка, ну чому так відбувається? І потім Марк повертається і падає, і я розумію, що йому там супер боляче, в нього обдерті коліна, і він просто стримує сльози, тому що йому протягом 2 місяців говорили, що ти ж мужик, ти не плачеш. Доводиться йому пояснювати, що ні, це так не працює, ти можеш плакати, все окей. Насправді є таке дослідження, що саме сльози допомагають впоратись з фізичною, з фізичним болем. Ну, коли тобі погано, тому що виділяється окситоцин, і це нормально, і чоловіки шкодять своїм здоров'ям тим, що стримують сльози і не дають волю емоціям. Любий, треба встановити Аякс. Щас все буде. Алло, Аякс, потрібна допомога. Професійний інсталятор встановить систему за 30 хвилин, не пошкодивши ваш ремонт. Аякс. Навіть супергерої делегують безпеку професіоналам. Замовляй стартовий набір Аякс за посиланням у описі та отримуй 10% знижку. Щоб зрозуміти, що стоїть за маскулінністю, ми з дівчатками звернулися до вас, наших підписників. Перед тим, як почати говорити про те, що стоїть за маскулінністю, хочу подякувати вам за те, що ви присилаєте свої історії. Дівчата, за те, що ви послали історії своїм хлопцям, окремо дякую. У нас так. Було питання, чи тиснуть на вас очікування до хлопців, да? Очікування суспільства. І ми отримали такі цифри. 76% людей сказали, що так, суспільство і очікування суспільства тисне. Лише 24% сказало ні. Ми розділили ваші відповіді на кілька груп. Перше – очікування, що чоловік має бути сильним і рішучим. Отримали такі відповіді. Постійний прояв ініціативи, незважаючи ні на що. Ти маєш мене підкорювати кожну хвилину. Але зачекай, ну воно так і ж відбувається. Ми ж такі, я тут принцеса, сижу в замку, а він має, значить, по косам, без кіз, збиратися. Ми тільки що ж обговорили в першому цьому, що та ніхто нікому нічого не повинен. Ні, ми говоримо, що справді було б класно, якби ніхто нікому нічого не був повинен. І розумів це, але насправді надії... Згадай, ну, там, початки твоїх стосунків. Ти ж чекаєш, що чоловік тебе буде добиватися? Я написала Юрі, ми познайомилися, і я запросила перше зайнятися сексом. Тому ні, моєму випадку ні. Напевно, багато жінок чекає цього. Це те, що говорять чоловіки, що оці очікування, що він постійно проявляє ініціативу, якраз, власне, і давлять. Тому що він хоче так собі розслабитись, такий, ні, вона чекає від мене ініціативи, я маю ініціювати. Завойовувати. Ну, дивись, було б дуже непогано, якби ще жінки розуміли, що ваші думки не читаються. На жаль. Було б так офігенно. Ти така тільки подумала, він такий, ти ж риторик, ти ж Наполеон хотіла. Ні, ну, ваші думки не читаються. І було б дуже класно. Ну, роблю відсилку до першого нашого випуску, говорити ротом, що вам подобається. Якщо ви хочете отримувати квіти щотижня, а не чекати і казати, ти мудак, не даруєш мені квіти. Знаєш, є це
тупе відео, яке гуляло тіктоком. Я не хочу говорити йому, щоб він подарував мені квіти, тому що він не захотів сам подарувати мені квіти. Якщо я йому скажу, щоб він подарував мені квіти, то це буде не щиро, і мені це не подобається, але я дуже хочу, щоб він мені подарував квіти. Я показаю, що він не такий. Я що він не здогадався. Тому, типу, дуже часто. Це другий меседж, до речі, ти ж мужик, де квіти, де потуги та дії для сексу, де стіна, за якою ховаються. А особливо цей стереотип впливає на сексуальне життя чоловіків і проблеми, які породжує власний стереотип, що в тебе завжди має бути суперерекція, ти завжди маєш хотіти сексу. І чуваків реально дуже багато з цим проблем, які вони не можуть вирішувати, тому що до лікаря ти теж сходити не можеш, бо ти мужик. І вони просто йдуть в секс-шоп, купують там, типу, якісь... Мені теж не хочеться, звичайно, зараз відходити до того, що, ну, якби... Чоловікам не треба бути ініціативним і так далі. Просто треба сказати про те, що людина в цілому, в стосунках, може класно, якщо ти ініціативний в своїх стосунках, будь ти хлопець чи дівчина, було б дуже прикольно, якби люди розуміли, що не треба списувати свій похуїзм на те, що від тебе є від суспільства якісь очікування. Якщо ти, якби тобі все рівно, і ти такий, на мене тиснуть, я, значить, із-за того, що я чоловік, а на мене всі тиснуть, а насправді тобі реально похер, і ти такий, ну. На мене тиснуть, я не буду нічого робити, все. Наступний стереотип. Повинен вміти все. Ремонтувати, заробляти, будувати, розбиратися в авто. О, це моя улюблена історія, тому що я просто їжджу на всі СТО сама. Купую автозапчастини сама, розбираюсь в цих деталях сама. У мене взагалі немає такої штуки. Чому це не робить мій пацан? Він же мужик, це типу справа його. Да, інколи я приїжджаю на нову пошту вантажного відділення і дивлюсь по сторонам, а там просто 20 мужиків і я. І це, типу, як мій друг пожартував, це ідеальний сюжет для порнофільму. Виріжте це, так? Ну, насправді, якщо ти мужик, то не обов'язково. Я розумію, що мій чувак режисер, і в нього класно виходить знімати рекламу і кіно, і йому не треба розбиратися. Ваш мужик може бути краще в іншому. Дуже класно взагалі не забирати роботу у людей, наприклад, які добре це вміють робити. Там, да, було б тупе, якби сантехнік знімав кіно. І було б дуже прикольно, якби чоловіки не забирали роботу у професіоналів і не руйнували власні домівки. Так, а якщо у вас чоловік не вміє нічого робити руками, він, мабуть, щось вміє робити мізками. Чоловіки не плачуть і не сумують. Ще один стереотип. Плачуть і сумують. Що я маю бути сильним, мужнім і розрулювати конфлікти силою. Ще один стереотип. Блін, ненавижу цю історію, коли я зараз вийду з машини і дам йому за те, що він мене підрізав, бо я ж такий мужик. Ну, типу, це особливо я помічаю в таксістах. Да. І ти такий їдеш, і такий, чувак, я хочу просто доїхати, типу, можна проїхати. Ти хочеш такий, він загорається, і я вже бачу, як він чуть ли там. Ми всі розуміємо, що жінки слабші фізично, ніж чоловіки. Але демонструвати весь час, що ти сильніший, і ти можеш комусь там набити обличчя. Ну, це не потрібно, тому що є ситуація, да, де сила потрібна, де потрібно там захистити дівчину. Краще тоді. Але з іншого боку, є дівчата, які такі, типу, провокують там. Оце, значить, Вася і Пітя, і я така, битися за мене. Да? Ну, блін, або не є ж ти таке. Бачив, як він на мене подивився? Ми тут йдемо з тобою, а от він на мене так глянув, іди, типу, розберись. Це такі маніпуляції. А насправді це породжує багато проблем, і в тому числі через ось це уявлення, що чоловік має бути сильним, подавляти свою вразливість, чоловіки насправді живуть менше. І за статистикою в Україні тривалість життя чоловіка на 10 років менше за тривалість життя жінки. Все просто через те, що чувак має бути такий сильний, він не хворіє, він не може піти до лікаря. Іде вже в останній момент. І навіть, як сказали мої стоматологи, більшість клієнтів, чоловіків і хлопців, приходять тільки за руку з дівчиною, тому що дівчина сказала, що чоловіки і лікування – це взагалі така окрема цікава тема. Але, чуваки, почуйте, ви
менше живете через те, що намагаєтесь відповідати очікуванням суспільства, ну і інколи нашим. А наступна частина стереотипів, з якими стикаються наші чоловіки, це стереотипи щодо зовнішнього вигляду. Про це нам написали наші підписники. Цитую. Не можу носити сукні, високий каблук та замазувати собі прищі, бо я хлопець. Не можу фарбувати нігті, не носити прикрас, вести себе по-гейськи. Тому що багато чоловіків ще не тільки тому, що там жінки кажуть, яким ти маєш бути. Інші чоловіки диктують іншим чоловікам, типу, як бути. Є дуже прикольна штука. Коли тільки жінки починали носити костюми, на них теж тицяли пальцями і казали, господи, о, господи, що це таке? Я щиро вважаю, що одяг, косметика, волосся, сережки – це не гендерно зумовлена штука. Це те, як ти, як людина, як особистість, можеш виражатися. Якщо тобі дуже сильно хочеться вдягнути спідницю, велкам, блін, навпаки, чоловікам носити спідницю, це так прикольно, там все піддуває, і це реально класно. Ну, типу, хочеш носити спідницю – носи. Мене запитали, а як би ти відреагувала, якби твій чувак вдягнув спідницю? І я щиро хочу сказати, що це супер окей. Прикольно, ну ти до цього прийшла. Я впевнена, що роки три тому, якби тобі поставили таке запитання, ти б сказала, що за діч? Яся, ну, о, Яся, Боже, Натя, ми не народжуємося адекватними. Коли тільки в мене з'явився Марк, я думала, що, типу, блін, не дай Бог, щоб мій син був геєм. Ну, типу, це ж так не круто, в мене не буде внуків. Типу, Боже, типу, який шейм. А чого не буде? Да, я поняла, все. А зараз, типу, я розумію, що я супер окей до цього ставлюся. Навіть якщо він захоче нафарбувати нігті, хоча він не хоче одягати рожеву футболку, навіть він захоче нафарбувати нігті. От. І в мене є знайомий, в якого є дружина, в якого є дитина, Сергій Вовк, не знаю, можливо, ви знаєте, хто це. І він фарбує нігті. І я брала в нього інтерв'ю для The Village. Я його дуже сильно респектую в тому плані, що він розвінчує оцей міф. Да, він живе в центрі, він ходить на дитячий майданчик в центрі, де все-таки типу, більш прогресивний контингент. Показує, що нормально бути батьком дівчинки, фарбувати нігті, і це окей. Все одно на чоловіків давить оце очікування від зовнішності, що в нього мають бути кубіки, він має бути високим. Ми можемо говорити дуже довго. Що я про те, що говорять наші підписники. Вони говорять про те, що на них це давить. І я коли питала хлопців, да, на них давить, що в них зріст ось такий. От. Те, що там немає кубиків. Дуже великий тиск існує в нашій гей-спільноті. Я думаю, що поставити це запитання ми зможемо психологу, але мені здається, що якщо ти дуже сильно хочеш фарбувати там нігті і там, не знаю, поплакати, а тобі не дає це зробити соціум, то тобі просто треба змінювати оточення. Це дуже класно, знаходити собі навколо оточуючих людей, які тебе не хейтять. Ну, тому що ти не можеш змінити. Я просто сижу і поосміхаюся. Я хочу просто сказати наступне очікування щодо сексу. Ну, мені здається, що це така штука, чоловік постійно повинен. Всі хочеться забути це слово, цю фразу, чоловік повинен. Але давай я зацитую. Мусиш, що завжди маю хотіти сексу і побачень, що не можна швидко закінчувати. Ми теж оргазм імітуємо інколи, пишуть чоловіки. Ми про це вже говорили. Ми вже про це говорили в випуску про оргазм. Я, наприклад, бісексуальний хлоп, але чомусь повинен виключно з дівчатами. Ну, знову ж таки, соціум, і, напевно, треба сказати про одне. Ми мусимо сприймати чоловіків і жінок як людей. Мусимо це зробити. Я би навіть вимагала б від людей, від чоловіків і жінок сприймати один одного як людей. І не вішати ярлики. Тому що чому я, як жінка, можу не кінчити і сказати про це прямо, а ти, як чоловік, ти маєш тебе це прям... Не маєш. Можливо... Не хочеш, не роби. Ну, типу, і це ок. Ну, це є такий самий організм, як і в мене. Ти втомлюєшся, ти там була сьогодні на двох тренуваннях на роботі. Якого хіра ти маєш кожного дня бути в строю, як солдат? Коротше, чоловіки не хочуть сексу завжди. І останнє з цієї рубрики – це очікування про те, що чоловік має платити, має багато заробляти і бути успішним.
Цитую: «Мусиш заробляти більше дівчини і все їй купувати. Бути успішним у всьому. Насправді мало хто щиро питає про мрії і бажання у чоловіків. Це як відсутність крему в Наполеоні. Дуже круте порівняння. І дійсно, коли ми говоримо про чоловіка, ми ж чекаємо, да, що він нас буде цією стіною, в тому числі фінансовою стіною, буде платити. Не чекай, тому що так склалось, що чоловіки реально заробляють більше. До речі, статистично і в Україні... Тому, і тому, типа, звідси з'являє... Статистично. Статистично в Україні і у всьому світі, мені здається, у всьому світі жінки заробляють менше. І тому це логічно, що ви не можете бути на рівних і одинаково, типу, шерити. Ні, ще? Це питання про вимогу до чоловіків. Ми топимо за те, щоб жінкам давали високооплачувані роботи і високі посади, тому ми не можемо зараз з вами дівчата говорити про те, що так склалося, давайте вже приймати, що чоловік має платити за комуналочку. Ну, типу, якщо ви вимагаєте високих зарплат і високих посад, то ну, ми мусимо сказати про те, що немає насправді різниці, хто більше в парі заробляє, чи менше, і хто і що є якісь певні обов'язкові зобов'язання на чоловіка. Ми говоримо про очікування. Ну про те, що давить на чоловіків. Нам написали, що на них давить, що коли дівчина чекає, що він має заробляти більше. Що якщо він заробляє менше, то що все, урод, пішов нахер? Ні. Ну, Кать, у тебе як? Юра актор. Всі знають, як заробляють актори. Він може там півроку заробляти в 4 рази більше, ніж я за ці самі півроку, а може ще півроку не заробляти нічого. У мене достатньо висока стабільна зарплата, я повністю себе забезпечую. В мене немає запиту до чоловіка, типу, блін, так хочеться нові кросовочки, чого мені не може подарити? Я можу піти сама собі в магазин і купити собі нові кросовочки, якщо вони мені так сильно потрібні. Але якщо я хочу, щоб мені Юра подарував ще якісь нові кросовочки, я приходжу, кажу, Юр, і таке дуже часто буває, мені зараз не хочеться тратити гроші свої на ці нові кросовочки. Купи мені ці нові кросовочки. Юра бере, купляє мені ці нові кросовочки. А це не значить, що він мені зобов'язує. Якщо Юра прийде і скаже тобі, Кать, типу, дуже хочу AirPods, не можу поки собі... Я недавно Юрі подарувала AirPods. Дуже класно. А він попросив, він сказав, чи ти просто захотіла зробити такий подарунок йому? Я про те, що якби він сказав, що він хоче отримати від тебе такий подарунок, чи змінилось би твоє ставлення до Говоримо про це абсолютно. Не зміниться. Це яка різниця. Подивись, дивись. Ну, клас! Бабки – це така штука, знаєш, типу, в тебе є дві ноги бабки і дві руки, проблема. І в тебе є мозок в голові, іди, бляха, і працюй. Ну, просто це вбиває нашу з вами теорію про те, що жінки спроможні, розумієте? Типу, це нас же підкошує, тому що я дуже хочу, щоб кожна жінка могла робити те, що вона може робити, а більшість із нас хоче щось робити, досягати чогось і так далі, заробляти великі суми грошей. А наш і часом теж окей, саме. Але жінки, які хочуть, щоб вони платили. І є жінки, які не хочуть іти на роботу, є жінки, які хочуть, щоб їх типа кружили, купували Cartier, купували iPhone. Я теж хочу стоїть. Какуся з цим Cartier. Я теж хочу стоїть. Більше того, є такі чуваки, яким дуже важливо типа купувати все. У них є така можливість. Тому що таким чином вони покажуть свою мужність. І ці двоє людей знаходять себе. Ти не чуєш. Я теж хочу, щоб мені купляли Cartier. Ти не чуєш мене. Я кажу про те, що я не очікую від того, що Юра мені купить Cartier. Якщо він його не купить, то я на нього ображу. Так от, дивись, є чоловіки, для яких важливо робити подарунки дівчатам, забезпечувати їх. Жінки, для яких важливо, щоб їх забезпечували чоловіки. Знайшовся такий чоловік і така жінка. І у них відбувається такий обмін. Це суперклас. Просто я хочу донести, щоб ви не думали, що я беру всю ношу своєї житті на свої плечі, беру рядом мужичка, який просто существує поруч зі мною. Ні. Я теж люблю, коли за мене платять в кафе. Але при цьому я самодостатня людина, яка може сама за себе заплатити. І я не видаюся дівчинкою, яка неспроможна, а має прийти защитник і зробити це. Я спроможна. Для когось це, ти да, комусь інша модель підходить. І, ну, це теж варіант. Я сказала, що да, звісно, це варіант. Хтось кліє туфельку на автомобіль. І типу, не можна сказати, що ця леді, яка хоче, щоб чувак її забезпечував, їй все купував, а вона просто сиділа вдома і надихала його, неспроможна піти і заробити. Ну, я знаю багато випадків. Ми взагалі топимо за те, що будь любим. Да, яким хочеш, таким і будь. Ця тема тягне на окремий випуск, тому якщо вам дуже сильно хочеться подивитись і послухати наші думки з приводу окремого спільного бюджету, залишайте комент. Буде 500 коментів, знімемо цю тему. О, ще одна я буду штука. Я буду рахувати. Ще одна штука,
коли тиснуть на чоловіків, це на них теж тиснуть, коли ти одружишся і коли будуть діти. Буквально вчора це обговорювали теж в компанії, що часом нам здається, що те, що відбувається навколо вас особисто і ваших друзів, це є реальність, але насправді світ трішки ширший в цьому плані. І на чоловіків реально тиснуть. У мене дуже велика сім'я. Там 50-50 по гендеру, і, значить, я можу спостерігати, як мама з татом відіграються з цими штучечками на моїх братах. Коли вже будуть дітки? Ну, це ненормально, що Юра чайлдфрі. Ну, хотілося б дітей вже, звісно ж. Ти, звісно, чайлдфрі, але коли ти вже закінчиш бути чайлдфрі? Ну, ми вже чекаємо, знаєш. Ще ми поставили питання нашим підписникам, коли вам казали, ти ж мужик, за яких обставин. Отже, коли забив коліно і плакав, коли я боявся крапельниць і катетерів. Ти ж мужик, блін, не це така класна штука. Вибачте, я знову вчорашній вечір згадаю. Коротше, сидимо. У мого хлопця було день народження. По стіні повзе отакий реально павук. Сука, такий страшний. Ну просто не то, щоб я сам боям з павуків. Але... І в цей момент, а ми до цього весь день обговорювали тему маскулінності, бо Катюша готувалася до випуску. І я кажу, Юра, можеш його, будь ласка, забрати? Якось він такий, Кать, ну мені костячить. Блін, не лох. Ну він реально страшний. І немає нічого поганого в тому, щоб чоловіки боялися капельниць, павуків, тараганів, не знаю, там, ужастиків і так далі. Це абсолютно нормально. Ти не заплатиш за мене? Ти ж мужик. Ну, якщо хоч плати, не хоч не плати. Коли я відмовився йти до спортзалу, бо мені і так норм. Ти не підеш в спортзал, ти ж мужик. Та є така штука. Чого ти її слухаєш? Ти ж мужик. Є така штука. Чому ти досі не купив квартиру? Ти ж мужик. Є така штука. Не знаю. Да, є. Ще купувати квартиру. Коли дуже хочуть надурити або взяти на слабо? Ти ж мужик. Взагалі не розумію, в яких ситуаціях це може звучати. Ну, наприклад, коли я хотів попросити вибачення у дівчині. Ти що, лошара? Ти ж мужик. Яке просити вибачення? Блін, це так жахливо взагалі. Хлопці, я сподіваюся, що такого не відбувається. Ну це прикол. Ти не хочеш. У будь-яких навіть коли це не мало сенсу. Але ти ж мужик. Раз ми вже зачепили тему одягу, який нібито не для чоловіків, типу спідниці і підбори, хочеться згадати про німецького чувака Марк Брайан, якому 61 рік, він інженер, він тренує футбольну команду і в той же час він носить підбори. Ви точно бачили його в інстаграмі, бо тут буде лінк, в нього більше, ніж 500 000 підписників. А почав він цей досвід, коли, по-моєму, почав зустрічатися з дівчиною, яка була рівна по росту з ним, і він, типу, хотів виглядати вищим і спробував підбори. І захопився. Прикольно те, що в нього навіть в самому аккаунті підписано, що він любить там класні тачки, жінок. Ну, тобто, здавалось би, такий, типу, прям мужик-мужик. А по суті, робить... Просто ходить і кришить ці стереотипи. Це він такий хотів бути більш мускулінним для своєї жінки, але підтримав. У нього є дружина, у нього є троє дітей, і прикольно. Нагадаю, він тренує футбольну команду. І він інженер. До речі, хотіла ще сказати в розрізі історичного контексту цього всього. Сукні, плаття, Древній Єгипет, Греція. Перуки. Yeah. Взагалі штани придумали для того, щоб їздити на конях і щоб не було сильно холодно. Тобто в Греції умовно, там де... Тоги. Да, там всі в суконьках. Ну це зручно. Ну, тому, що... коли Кошенель, по-моєму, одна з перших, хто вдягнула костюм, вдягла костюм і сказала, що типу, жінкам теж можна носити. Там теж було дуже багато токсику і багато типу, незрозумілих коментарів. І мені здається, чим більше чуваків будуть своїм прикладом показувати, що типу, носити спідницю – це окей. Якщо не хочеться. Ми говорили, на бодіпозитиві про те, що мають бути, умовно називаємо це, амбасадори чогось наразі не актуального і не модного, яких будуть точно хейтити, але згодом це буде окей і нормально. Коротше, зацініть Брайана. Да. Плачуть чоловіки чи не плачуть, мають вони це робити чи ні. Для того, аби нам легше було розібратись в цій темі, ми покликали в гості психолога. Стоп! Це перший чоловік у нашій школі! Називайте мене Адам. Андрій Козінчук. Нам дуже цікаво, з якими питаннями, проблемами
чоловіки найчастіше звертаються до психолога, і чи є у них якісь концерни з приводу того, що типу, я ж сильний, я сам розберусь в своїх проблемах, і йти до психолога – це слабкість. Так, ну, по-перше, відмітимо, що вони ходять вже, вже добре. За останні... А є якесь співвідношення? Є, так. Жінки ходять частіше. Uh-huh. В моєму випадку, мій випадок, просто я був військовим психологом і вже звикли, що я з чоловіками вмію працювати, то в мене десь 60 на 40. Тобто 60% – це жінки uh-huh. і 40 – чоловіки. І в мене мега-крутий відсоток, тому що у всіх, як правило, там 80 на 20, щось таке. Жінки ходять частіше. Але якщо брати динаміку, то за 7 років ну просто повалили, ура, це вже не стидно, вже модно хизуватись, мій психолог крутіше твого. Я не буду, мій психолог сказав. Та-та-та-та. Оце... Мені треба поговорити про це з психологом. І я від цього кайфую, насправді, тому що ура, ми вже можемо визнавати. Чого пруться до мене? Загальне таке питання, то мені треба визначитись. Uh-huh. Бо за мене всі визначаються. Мені тато казав, яким має бути мама, жінка, коханка, бос. А можна я знаю, що я хочу? От, клас! Оце. Клас. Серйозно? Чоловіки не знають, що вони хочуть із-за цього. Ні, їм завжди кажуть, якими вони мають бути. Їм кажуть, як мають бути. І внутрішнє відчуття таке, що мені некомфортно бути тим, ким мені кажуть. Uh-huh. Ну і як завжди, ще кусок – це хочу розлучитися, я сумніваюся в партнерці чи в партнері, в партнерові. І, ну і плюс травми. Там, uh-huh. війна, звільнили з роботи, або просто мені погано, в мене там якась апатія. Але якщо він прийшов до психолога, то яка апатія, братан, красавчик, ти вже тут, в мене. Дія. Так, я завжди працюю. Що похід до психолога – це вже вихід з апатії, вважається? Так, ну ти вже щось зробив. Ти зробив перший крок, і ми тупо на цьому можна грати, танцювати на костях. А є така історія, що більшість чуваків приходить до психолога, тому що їх змусила або попросила, або порадила зробити цю дівчину? Є такий відсоток. Приходить до мене чувачок. Ага. І каже, привіт, значить, жінка сказала, що розлучиться, якщо я до тебе не прийду. І от я прийшов, бо я не хочу розлучатися. Поки що. І завжди один тільки є інструмент. Запрошу жінку. Давай, пока, все, ти йди. Тобі треба психолог? Ні, у мене все норм. Іди, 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 і жінку сюди. І вже потім, якщо жінка погоджується йти, то таке, тому що... Тобто, виходить, той, хто відправляє до психолога, це сам йому, потребує психолога. Скажи, будь ласка, ми дуже хочемо... Який класний меседж. Блін, я хотіла, щоб мій хлопець ходив до психолога. Я тобі лишу потім психолога. Ми хочемо дуже розібратися, як сьогодні ми і інші тиснуть на чоловіків. Від чого страждає сучасний чоловік? Диви, є образ якийсь от у чоловіка, яким має бути чоловік. Той образ звідки береться? Тато-мама, баба-дід, той, хто виховував. Потім фільми. Хтось з 90-х, треба бути як Ван Дам. Треба бухати і казати, як довго ти мене ждала. А вона каже, ні, може, вийди отсюди, чого ти в мене в ліжку лежиш? І оцей Брута. Образ, він от не входить. І він шукає. І от ти боїшся, як чоловік, не відповідати цьому образу. Що це за образи? Я маю вміти все ремонтувати. Машина зламалась, наприклад, або пралка зламалася. А мужики, вони такі, що за допомогою молотка вони ремонтують комп'ютер, Windows переустанавлюють. От, а я не від... От, це моя, до речі, історія. Ну, в мене от, я кривожопий. Слухай, це і моя історія. Це єдине, чого я не могла пробачити своєму хлопцю, що, в смислі, ти ж мужик, ти прикрути оцей шкафчик, ти не можеш. А потім я така, Яся, зачекай, ну тобі ж подобається крутити. Ти купила собі шуруповерт, так крути на здоров'я, навіщо ти його зможеш? У мене є прикольна історія, мій тато дуже сильно любить щось крутити, але у нього дуже хірово це виходить. Вибач, тато. І типу, коротше, коли... Ми поставили бойлер великий вдома, і мої брати просто написали такими великими буквами: «Тато, не лізь до термостата, ти живеш тут не один». Він типу такий, ну, треба починити, щось там десь стукає, іди сюди. Але насправді, так, він не вміє, і я думаю, що в нього діє така штука. Просто з цього є вихід. Ну, оцей шаблон, що чоловіки мають бути на ти з шурупокрутом, з молотком, з проводами. Ребята,
Зайшли на сайт, замовили майстра. Прийшов майстер, все зробив, все безпечно. Навіщо? Отут має так вилізти реклама, така там, послуги по дому. І це оцей один із стереотипів. Ще є стереотип, що я маю реагувати якось по-іншому. Хлопчик і дівчинка лежать в ліжку, дивиться якийсь унилий серіал. А серіал виявився не унилим, а якийсь дуже душевний. І хлопець починає щось там плакати. І вона така, та чого він ридає? Ну, вмерли там усі, і що? От скотина, і все. І він уже, він має дивитися там на полчища трупів, і такий, нормально, я мужик. І невідповідність того образу, який ми очікуємо. Але цей образ, вони ж різні. І як твоє життя склалося, хто тобі ці образи дарував, отак воно в тебе буде. От, наприклад, берем такий вже жорсткий буде приклад, трохи з порушенням закону. У чоловіка його дід лупив його бабу, тато лупив його маму. І він боїться, що якщо він буде дуже ніжний до своєї дружини... То він буде не мужиком? Лошара! Кончений! Каблук! Не, падла, получай! А вона така, слухай, тут, ти знаєш, це взагалі порушення закону, і мені не подобається, коли ти мене лупашиш ногами по голові. І він починає розказувати. Дідо бив бабу, тато лупив маму. Я що не, не мужик? І він страждає вже від того, що він не... оцей образ, ну, його не супроводжує. І от питання вже, коли ти приходиш там до психолога, священника, кума, створи свій унікальний образ, якому ти будеш відповідати уже от своє. Але ж є суспільство. Воно тисне певним чином. Ну, там, де ти, чоловік не може плакати, чоловік не може проявляти емоції. Ти сидиш, плачеш в кінотеатрі, на тебе хоп, типа, якого хіра ти плачеш? Як з цим боротися? От дивіться, взагалі, це ми зараз про чоловіків, але з жінок це також стосується. Якщо щось на тебе зовні тисне, тисне, і тобі це некомфортно, дуже бажано тобі зупинити оцю штуку, яка тисне. І це неможливо, якщо це тато і мама, а тобі 15. Кажеш, так, я психолога слухала на ЮБАУ, прощайте, все, я пішла. Ні. Але якщо це твоє суспільство, яке ти свідомо вибрала, друг, брат, сват, то ти можеш казати, що ти на мене давиш. Якщо ти знаєш, що на тебе давлю, бо суспільство може казати, то, що я тобі кажу, як тобі себе вести, то, ну, значить, так і має бути. А мені здається, що і з батьками теж може ця штука спрацювати, і в 15 років ти вже... А вони скажуть, виростеш, можеш... народиш своїх, будеш розказувати, я краще знаю. Ну, авторитетність, давайте не забувати. Але можна 15 сказати, років мені ось, слухай, тобі 15 років, ти, типу, вже нічого не зміниш з батьками, просто змирись. Ну, ні, типу, я вважаю, що з батьками... А з хлопцями диктують оці паттерни поведінки. Давай продамо цю тему зараз батькам. Нашим батькам... Не батькам, суспільству підлаштовувати або приймати цих людей. Коли ти будеш приймати цих людей, які вони є, якщо вони тебе не роблять твоє життя гірше, ти сам від цього кайфанеш. Від того, що ти кричиш на свою доньку, що ти дура, що ти робиш, чого ти слухаєш реп, от, то ти від цього не отримуєш задоволення насправді. Ти себе, грубо кажучи, підіймаєш свій статус, але кайф від цього не ловиш. І якщо послухати дитину і спробувати, дитину, дівчину, чоловіка, неважливо, когось, і спробувати прийняти особливості, і тебе це не, тобі гірше від цього не стає, ти від цього кайфанеш. Просто про експеримент повіти далі. Давай про мужиків. Давай про мужиків. Давай про мужиків. Взагалі є біда із проявом емоцій. От, давай про це. Про чоловіків, що, знову ж таки, є оцей образ чоловіка, чоловік радіє, чоловік сумує, чоловік кінчає, я кінчив, я бачу. Ну, коротше, є оцей чийсь стереотип, що емоції – це погано. Зараз я чуть понудю, але дуже коротко, чого треба проявляти емоції. Коли ми емоціюємо, радіємо, злимося, гидимо з чогось. Виділяється гормон, тобто це не тільки психологічна, але ще й біологічна штука. Окситоцини, адреналіни, тобто мозок виділяє всяку гадость. І якщо ми її не пропрацьовуємо, вона падлюка там лишається. І в нас коктейльчик всередині із гормонів. Якщо ми цю всю штуку не потратимо, то приходить тривожність. Опачки. А тривожність, потім може іти депресія, апатія. І оцей от образ, мужественний мужчина, він може просто перейти дуже легко в депресію.
А мужчина в депресії – це неправильно, тому що тобі нормальні пацани з Фейсбука будуть казати, немає ніякої депресії. Треба просто більше в'єбувати. Да. Запікайте, будь да, мужиком, цю штуку. Да, будь мужиком. І якщо ми не виділяємо, от візьмемо середньостатистичну космополітен жінку, яка нігтика зламала, зробила скандал, такого нема насправді. Але вона веде себе правильно. Тому що вона всі емоції свої назовні. Того вона і живе довше, і щасливіше. От, і отак, оце є модель поведінки. Але тут головне не йти в крайнощі. Справа в тому, що ми і вчимося з чоловіками, по суті, ці емоції програвати, тобто використовувати. Коли ти злий, ти приходиш додому, в тебе є жінкиня, ти її, значить, лупанувся всій дурі, психолог навчив, і такий воу-воу-воу, стоять. Агресію ми можемо побити подушку, розбити стакан, не об неї, а просто для того, щоб ніхто не постраждав. Коли ти оцю агресію пропрацьовуєш, вона виходить. Не обов'язково це робити на тій людині, яка цю агресію спричинила. Скажи, будь ласка, ти так багато говориш про те, що чоловіки кривдять своїх жінок. Це якась... Це мій страх. Окей. Я дуже боюся. Ну, я думала, це на практиці? Чи ні, це... Да, це також є, особливо під час ковіду, коли неприродно взагалі бути в закритому приміщенні. І дуже зросло насилля домашнє, побутове і фізичне в тому числі, і в тому числі серед ветеранів. Того мене це трохи торкало, приходилось деколи їхати. Але прикольно, що чуваки приходять з цією проблемою, ну, вони розуміють, що це не окей, їх це не влаштовує. Правда, круто. І, да. От в мене було, ну, один із таких випадків, до мене приїхав людина. Ну, типу, дуже класно, що людина усвідомлює, що вона в чомусь не права і працює з цією проблемою, а не просто, давай його збільшувати. От розумієш, якщо є 1%, от ми зараз про це говоримо, от хлопець до мене приходить і каже, в чому проблема? Він каже, я дуже люблю свою жінку, я її хочу переконтачити просто. От дивлюся на неї і хочу її просто, от кажу, за що? Ну, там сьорбає борщ вона. А немає сьорбати. Він точно її любить. А сказати? Да. Що таке любов? Немає любові, я ж психолог. Просто... Коротше, диви. І ми працюємо над тим, аби він цього не зробив. Ну, це як, знаєш, коли ти хочеш щось таке, коли ти дуже агресивний, тобі хочеться розбити свій телефон. Але мені просто здається, що якщо у тебе вже є такі емоції, що тобі хочеться, типу, прям стукнути людину, то тут любові, напевно, немає. Прикольний тебе стереотип, так? Немає. Ну, це не стереотип? Так. Це стереотип. Слухай, ми зараз можемо довго про любов. Блін, про чоловіків. Звідки те, що ти... Звідки з'являється цей стереотип, що якщо ти чоловік, ти маєш комусь вмазати чи відповісти агресивно чи фізично на там на якусь образу? Є якась історична цьому предісторія? Дякую, да. Можна я відповім, да? Звісно. Пока. Бачите, які ревнощі? Завоюй нашу увагу зараз. Так от, справа в тому, що оця агресія йде у жінки агресія йде по одній темі. Мені або моїй дитині загрожує небезпека. У чоловіків в двох штуках. Мені треба мамонта вальнуть небритою слоняку. І знову ж таки мені загрожує небезпека. Тобто в два рази більше йде ця штука. Мені чи моїй сім'ї, чи тільки собі? Собі більше, чим сім'ї. Тепер ми все право знаємо. Як би це не було, не хотілося б. Вибач, Голлівуд. І тоді от є оця агресія, вона має виходити. І вона має виходити через якісь речі, які ти... Якщо ти не будеш її проявляти, то ти просто контейнуєш, накопичуєш насправді просто цю штуку, і потім воно десь вибухне. Чого вибухають якісь такі люди, ну такі спокійні, там, кажуть, ніколи б не подумала. А він сусідний. І ти такий круто, знаєш, і котика гладить. Ні. Бо він постійно випалює цю всю тему. Скажи, будь ласка, от сьогодні відпала необхідність забивати мамонтів. Да. Відпала необхідність віртуозно працювати з шурупокрутом, тому що ми можемо викликати майстра. Ну, оці всі штуки, вони ж відпадають як рудименти. Так. Чому не відпадає там агресія пов'язана з тим, що тобі треба завалити мамонта? Чого не відпадає? Еволюція, вона йшла там мільйони років, і ми вчилися, ми у цій моделі поведінки вчилися дуже довго, там сотні тисяч років, воно в гени в нас вкліпалося, а прогрес, який зараз іде, він дуже швидкий іде.
мегашвидкі. І психіка, і гени, оця вся штука не встигають переробитися під те, що може бути по-іншому. Ми міняємося, але дуже повільно. Тобто оцей швидкоплинний, ну, еволюція техніки оцих всіх штук, вона йде набагато швидше, ніж наш мозок. Угу. І саме тому у нас є оці штуки про агресію. Але цю агресію можна. Це ж не обов'язково негативна агресія. Це просто згусток енергії, який має кудись валитися. У нас же є мозок для того, щоб зрозуміти, що ми можемо випроснути. Ні, ми є у мозку насправді. Не у нас є, ми є у мозку. І мозок нами керує. Як би це не було обідно, так хотілося. Я в цьому впевнена. Знаєте, є така книжка «Червона таблетка», і там розповідається, що насправді тобою мозок приймає рішення, яке ти зараз зробиш, за якісь там долі секунди до того, як ти свідомо приймаєш це рішення. І потім хтось це лайкне. Да. Так от, якщо ми зробимо оці всі, ну, будемо агресію як енергію використовувати, тобто в спорті, в коханні, в роботі, в чомусь, то ми будемо реалізовуватись. І все можна заміняти. Наприклад, в тебе погані стосунки з батьком. Ти можеш призначити собі батька, ну, тобто, роль взяти батька від якогось іншого чоловіка. Ну, просто нити йому, він буде казати: «Ти моя принцеска, ти найкраща в світі». Таке саме робити із агресією. Або робити, наприклад, немає в тебе дітей і не хочеш ти дітей, але в тебе може бути дітище. Тобто щось, що ти родиш своєю поведінкою. І таким чином ти... Вже це історія про сублімацію. Слухай, в мене є дуже важливе питання. Жінки, чоловіки, от ми, як жінки, ми ж можемо, ну, нормального чувака просто унічтожити своїми коментарями, там, зауваженнями. Як нам робити чоловіків, які поруч з нами, не те, щоб кращими, а як їм не псувати життя? Не псувати, не робити, а не псувати. Да. Хай кожен сам себе робить. Треба, так? Ну, і не якщо бажано не псувати, да. Чи реагуєш ти, наприклад, коли я не я, та там твоя дівчина робить тобі якесь зауваження? Скільки воно западає тобі в голову? Тобі так, як треба чоловіку? Це моє особисте питання. Що як зробити, чоловіку, щоб не знищити чоловіка? Як чоловікові треба робити зауваження? А треба, бо він, ну, не догадається, йому треба казати як. Говори про себе. Мені не подобається. Ну, як і, в принципі, ніхто не догадається. Жінки теж інколи не догадуються. Тому я просто треба говорити. Да. Мені би хотілося ось так. Тобто ти не просто кажеш, ну, якщо ти чоловіка кажеш, ти мудак, то він це розуміє інформативно. Але він після цього не перестає бути мудаком, якщо у нього немає моделі поведінки. І ти кажеш не так, як йому треба себе вести, а як тобі було би краще. І таким чином ти йому даєш, як Морфеус, опції, яку ти таблеточку візьмеш. І він має повне право сказати: «Я мужественний мужик, ніхто мені не буде казати». Але коли ти даєш опцію, він, як правило, обирає цю штуку. Тому, коли ми замість того беремо... Мені не подобається, що ти, там, не знаю, сьорбаєш. Коли... От давай оцю штуку. От ти сьорбаєш. Коли ти сьорбаєш, да, в мене все всередині скручується. І я була би тобі дуже вдячна, кайфувала. І навіть задня нога би в мене отак от би дригалася. Якби ти почав би їсти з глушителем. Тихенько. Да, не те, що ти не вихована. І ти не кажеш, ти гамно кончено, що ти йди відсюди. От, то, ну, він втікає, звісно. Okay. Але коли ти кажеш ось так, у нього є опції. І потім, звісно, він буде, коли тебе не буде вдома, то він буде... Мужики! Але коли буде те, то він вже буде візуалізувала, да? Да. А у мене таке смішне відео про жінок. Мамське питання. От я можу скільки завгодно вдома розказувати своєму хлопчику, якому 5 років, носити рожеву футболку «Окей» і в садку ображати не можна не тільки дівчат, а й хлопців теж. І, ну, коротше, я оцю всю штуку навалюю, намагаюсь виховати адекватну людину, а потім він йде в садок і повертається, і приходить, і каже: «Цю рожеву футболку не одіну, бо в дівчат все рожеве, а пацани не ходять, мужики не ходять». Або там, типу, я маю дати здачі, бо я що, не мужик, я не пацан. От, типу, ти такий, блін, в смислі? Тобто все, про що ми домовлялись, просто перекреслилось. Ти все робиш правильно? Тому що, якби ти нап'ялила на нього рожеву футболку і сказала: «Тільки так вигляде справжній модний мальчик», оце було б дуже погано. Коли ти кажеш, ти маєш право носити і це, то ти розширяєш освітовування. Я кажу: «Ну дивись, тато, носить рожеву футболку, ну ж
і він від цього не перестає бути чоловіком класним. А що, що тебе бісить, що він не носить рожеві футболки? Мене бісить, що він говорить, що тільки дівчата можуть носити рожеві футболки. Він росте з цим стереотипом, і мені це не подобається. Ви уявляєте, да, в 5 років людина, ну, каже, що дівчата мають носити. Диви, ти це окей. Ти йому даєш вибір. Так я і запитую, як правильно. Ти все правильно робиш. Давати опцію. Взагалі, твоя задача – зробити безпечні, комфортні умови для його розвитку. Не виховувати, не нап'ялювати цю рожеву футболку. Блін, в мене було... Він і не носить, все нормально, я не змушую. Мене... Ти класна мама. Я вже котрий випуск з твоїх розповідей розумію, що... Так, кльова мама. Тебе, з твоїх слів. Хочу бути твоєю дитиною. З твоїх слів. Я ж не знала твою дитину, чоловіка. А потім побачимо, коли виросте. Є питання. Чоловічі, не чоловічі професії. Як уявімо, що я хлопчик, який закінчив 11 клас, і я хочу вступити на, наприклад, модельєра. Мені подобається шити лівчики для дівчаток. І я там... Ти нудниця з гендер, так, я розумію. Тобі треба йти на шпалоукладчика. Так, це все стереотипність, але от вона така є. І для того, аби, коли до мене приходять чоловіки, які стереотипізовані, то ми робимо тільки одну штуку. Ми пробуємо. Тільки коли ти увійдеш хоча б чуть-чуть в ту сферу, яка тобі могла би подобатись, коли ти знайомишся з абсолютно новими людьми. Це у мене така тема була після війни. Мене оточили одні ветерани, я чуть-чуть почав депресувати, і мій психотерапевт каже: чувак, давай своє оточення, випиши, я виписую. Цей чувак, ветеран, я бачу, у мене всі ветерани. Він каже: от завдання, тобі треба познайомитися із такою людиною, який буде, ну, вообще, от не з твоєї ді. Так, я познайомився із моделлю чоловіком. От, чоловік і модель одновременно. Угу. Страшно було, капець. Я, правда, порушив всі умови, ковтнув віскаря, пішов знайомитись. Він насправді гетеро, нормальний мужик. А? Чи страшно? Ну, по що з ним говорити? Я на війні не був. Ти себе почув? Да. Він насправді гетеро і нормальний мужик. Да. Ну, я ж то... Ні, тоді я був гомофобом. У мене були всі страшні це штуки. Я хотіла, до речі, дуже важливу штуку сказати про те, що говорила Наті на бодіпозитиві. Ми не народжуємося толерантними, суперрозумними, ми не народжуємося з якимись певними правильними адекватними, не правильними, а адекватними думками в голові. Ми їх народжуємо, ми Розвиваємо себе. Я від цього і постраждав, тому що поки я вже міняв свої погляди, я пішов на феміністичний марш 8 березня. Мене зненавиділи всі праві. Ну, коротше, таке було ужас. І зараз я вже, мені нормально з цим всім. Прийшов на ебаут. Ні, я не ебаут. Я хотів, що я... Хочеться зарезюмувати і сказати про те, що чоловік може емоціонувати. Проявляти емоції. Проявляти емоції, дякую. Чоловік може проявляти емоції. Чоловік може обирати будь-яку професію, яку він хоче собі обирати. Будь-то манікюр, танці, акторське, що завгодно. Синю чи рожеву футболку. Синю чи рожеву футболку. Чоловік може ходити до психолога, до психотерапевта, може плакати вдома в подушку, може пити з кумом в барі і так далі. Тобто... Немає ніяких обмежень. У мене ще одне питання, ну вибачте. Є чуваки, яким в кайф бути таким мужиком брутальним, і типу, в них немає якихось внутрішніх консорнів з цього приводу, і типу, їм не потрібен психотерапевт, їм не потрібно вчитись проявляти свої емоції, бо вони не хочуть їх проявляти, чи це міф? Коли ти не проявляєш емоції, ти брешеш собі. Okay. Це психічне захворювання, якщо в тебе ти не можеш проявляти емоції, в тебе одна із ділянок головного мозку не працює, і ти тоді не здатний на взаємозв'язок з будь-якими людьми. Ми тільки на емоціях і взаємозв'язуємося. Це емпатія, напевно, так? Емпатія – це вже, ну, це трохи вище. Але емпатія – це зв'язок з кимось. Mm-hmm. Але без емоцій це неможливо. Okay. І якщо, але про те, що не кожному треба йти до психолога, на жаль, це правда. Так, дійсно, не кожному треба йти до психолога. Якщо в тебе немає внутрішнього запиту і тобі добре, коли тобі добре в житті і від цього ніхто не страждає, тобі нічого не треба. Бо може бути, що тобі добре, але всі від цього страждають. Там ти шкарпетки не міняєш 2 тижні, і тобі добре. От, але від цього страждає 1,5 тролейбуса, і все, і вони кажуть, іди до психолога. От, і це порушення кордонів. Скажи, що ми ще важливо не озвучили. Можливо, не запитали тебе. Ми про сум не проговорили, але то вже такі сум? Деталі. Та, бо я говорив про агресію, там про такі штуки. Ну, що не, сумувати, ти хочеш сказати, окей. Що сумувати – це окей. Ну, Ні, я хотів сказати, на що ми сумуємо? Це ж функція психічна. А ти сидиш такий неунилим. В чому суть?
суть дуже проста, що якщо ти щось зробив не так, або з тобою щось сталося не так, і тобі сумно, це тобі мозок тебе тормозить, іноді більше, ніж треба, для того, щоб ти проаналізував, що було не так, і як зробити так, аби було краще. Угу. А ми, як розумні дядьки-тьотьки, ми зациклюємося на сумі. Мені сумно і все, замість того, щоб подумати. Ми взагалі акцентуємось на поганому більше, ніж на хорошому. Там. У нас звемо так. Це для виживання, так. Типу, погані так, я думала, що це ментальність українців. Ні, на жаль, чи на щастя, ні. Ми красавчики, ми найкращі в світі, але це міжнародна тема. Ну, так, просто... Але франківська краще, ніж Україна, так? А надвірна? Шик. Хочеться сказати, Андрій, тобі величезне дякую, тому що, по-перше, повторюся, Андрій перший чоловік в About'і. Хочеться продовжувати цю традицію і кликати ще більше чоловіків. Дякую, що ти розбив вщент міфи про те, що чоловік не може бути емоційний, проявляти емоції. І дякую, що ти взагалі є. Дякую вам. Я дуже дякую вам за ваш проєкт «Щирий відкритий», тому що саме після ваших випусків у моєї когорти, з ким я спілкуюсь, дуже багато дискусій. Ми дискутуємо. Просто от ви дискутуєте про якісь штуки, і ми. От у нас там фанатські ці штуки, хто із вас краще, але це вже внутрішні наші пішли. Так що таке, дякую вам. За традицією, наша рубрика «Сторіс», в якій ми просимо вас поділитися своїми історіями. Цього разу у нас був запит до чоловіків, що саме змушує, як саме тисне на них суспільство, і які чоловічі якості нав'язує суспільство. Я за своєю натурою дуже емоційна людина, і на будь-який подразник я реагую відповідною емоцією. Тобто це може бути сміх, це може бути сльози, це може бути якась певна злість. Але от за що мене трохи цькували, це за сльози, тому що ти що, не можеш вести себе ніяк баба? Фу, це тупо, тому що ми вже говорили, що... Сльози допомагають пережити якусь погану ситуацію в житті, трагедію. А чому ти як баба це погано? А що значить баба взагалі? Ну, чоловіків там є. Ти значить, сильний, ти мужик. Як ти плачеш, ти що, дівчинка? І все інше перед чуваками неудобно, тому його звинувачують, коротше, що ти як баба. Хочеться донести головний меседж до всіх, що сльози не обумовлені статі. Просто забудьте це. Read about. Суспільство змушує бути чоловіка машиною, яка в змозі вирішити всі проблеми. При цьому ти не можеш дати слабинку, тому що ти ж чоловік, ти ж ух. Так, такі якості, як лідерство, незламність, малоемоційність, це є ті якості, які по дефолту очікуються від чоловіка. Вони просто зобов'язані бути вшиті в його ДНК. І також мають вшити в ДНК платоспроможність. Тобто ти маєш платити за всі забаганки, за всі цяцянки. Ну, ти ж чоловік. Тому, якби не було б цього тиску, то, по-перше, я би вільно виражав свої емоції, а, по-друге, я би порівну розділив фінансову відповідальність між мною та партнеркою. Хочеться тут пожартувати? Я би не збирав на квартиру, як історія твого друга. А, до речі, в мене ж є друг, який уникає побачень, саме тому, що він такий, значить так, сходити в кафешку, там, мінімум 600 гривень, в театр, 1200 на двох, ти розумієш, що тебе за вечір двушка пішла, він такий, менеджер зв'яжеться з вами. А на мене тисне мама, каже, чому я 30 років не маю квартири, тому я маю відмовлятися від побачень, щоб збирати на квартиру, щоб виправити. Та на нього навіть тиснуть ті ж дівчата, які потім зустрічають і такі, а що, скільки років? На квартиру поки що не заробив? Ну, такий собі, звісно, кандидат. Гарі Карагоцький досі живе на зйомній квартирі, щоб ви знали. Чи вдома? Ну, мільйонер. Привіт, дівчонки, спасибо вам за ті ваші відоси, що ви пілите. Клас. От, я проснувся і одразу почав думати о вас. То, что вы в сторис там писали по поводу того, что как мужикам говорят о том, что вы же там мужики, вы там должны и вы там что-то там обязаны. Вот, я вспомнил такую тему, меня часто брали на слабо, да и, наверное, сейчас берут все, что касается спорта.
А все, что касается, ну вот ты же мужик, ты же выдержишь там еще там 5 тренировок на неделе. Вот. И я вспомнил, я даже как-то написал на эту тему что-то типа стихов. Я осваивался в новом жанре «Былина». «Былина. Мужики». Вот, я вам сейчас ее мужественно прочитаю. «Мужики». А мужики сказали: «Будь мужиком, поиграй как мужик в футбол с мужиками». И вот я поиграл 2 часа с мужиками. Теперь лапы ломят, хотя и хвост не отваливается. Знаете что, мужики, поищите других мужиков. У меня только легкий фитнес, мой план таков. Только легкий пробежки, легенькая штанга, и не желаю я иных оков. Но вскоре я встречу опять мужиков, и возьмут на слабо, хотя я и не из простаков. И снова на поле, как последний из чудаков, и в центре на обоих флангах, там где тяжко и где легко. Потом снова под душ, вдохну-выдохну глубоко, пару дней в раскоряку, мышцы наполнены молоком. Легкий фитнес отложен, теперь мне не до него. Но заброшу мяч выше всех облаков, скажу резко и без каких-то там обиняков: братья, дайте жить без микротравм и синяков. Я учился играть, но не быть мне лучшим из учеников. Отпустите в край мирных няк и дружбы простодушной. Я покидаю стадион и спортзал, завистливый и душный. Здесь не ступать более моей ноги. Играйте сами, вы ж мужики, вы ж мужики. Да! Блін, круто, але це ще штука, коли самі мужики, ну, типа, окей, ладно, ми зі своїми там вимогами і уявленнями про справжніх мужиків, але самі мужики хейтять і дістають, і встановлюють ці стандарти для інших чоловіків. Тому що вони думають, що це правильно, вони типа, не там, знають. Давай поміряємося, давай зараз в спорті, хто більше вижме, і все інше. Вона така каже: да ні, ну вони ж просто теж помиляються, ну вони просто не знають, так роблять. Я про те, що це дуже крута тема, що ну, в тому числі, що ще й мужики самі підтримують ці стереотипи щодо інших, беруть на слабо, тому що ти ж мужик, да? Я тебе беру на слабо, ти що не зможеш. Да? Дякую вам за те, що ви прислали нам свої історії. Це дуже класно, прикольно. Ви прям в наших сердечках. Нам дуже приємно, що ви ділитесь, не соромитесь, не вважаєте, що це не по-мужськи і так далі. Тому що завдяки таким людям, як ви, які розказуєте нам свої історії, там Ваську, показуєте нам свої сторіс, розповідаєте свої особисті переживання, ми можемо говорити про це не тільки з власного досвіду, а ще й обговорювати ваш. Дякую. Так, взагалі, дуже хочеться подякувати всім вам, нашим підписникам, тому що ми дуже надихнулися тим, чим ви з нами поділилися. Саме на цьому побудували програму. Якщо ми якихось аспектів не зачепили, пишіть нам про це, ми обов'язково це обговоримо в коментарях і в наступних випусках. Що ж, сьогодні ми говорили про хлопців, мужчин, мужиків, справжніх і несправжніх, про те, як на них тисне. Про те, що не існує справжніх, несправжніх. Тисне соціум. Да, і хочеться порекомендувати вам дбати про своє здоров'я, побажати вам не бояти своїх емоцій, одягати одяг, який вам подобається, працювати на роботі, яка вам подобається, незалежно від того, що говорили вам тато, мама, брат і сестра. Я тільки що зловила себе на думці, що це схоже, ніби у всіх чоловіків день народження, і ми такі: мама, хочеться побажати вам місцевого здоров'я. Коли Ебала нарешті зробила програму. Тому було б дуже класно, якби чоловіки легше ставили самі до себе. Тому що коли чоловік легше ставиться до себе, не задає собі ніяких умовних планок в плані «ти ж мужик, ти должен», тоді жінкам з вами легше. А коли жінки не ставлять собі оцих планок, ти жінка, ти должна, і все інше. Хочеться вам всім нагадати, що у нас є Patreon. Окремо величезне дякую тим патрончикам, які вже приєдналися до нас. Я знаю, що там навіть є люди, які можуть бути присутні у нас на зйомках. І я сподіваюся, що у них це вийде зробити. Також підписуйтесь на наш інстаграм. Там наша чудо СММниця пише класні для вас пости, збирає статистики. І ми ділимося власними історіями. Також в нас є випуски про оргазм. Так. Якщо ви раптом пропустили їх, про
мастурбацію і про оргазм. Дивіться тут і тут. Про те, як фліртувати і не порушувати чиїсь кордони. Дивіться випуск ось тут. І ще дуже важливо, ми бачимо, що ви дивитесь наші випуски, але чомусь не підписані на наш канал. Дуже хочете, щоб ви підписались, будь ласка. Від цього залежить. Буду зараз маніпулювати. Чи залежить наше майбутнє? Чи будемо ми знімати наступний сезон? Тому підпишіться. І чекаємо ваші історії в коментарях. Побачимось. Я тут жодного разу не згадала Джордана Пітерсона. Треба було, тому і що... І літо. І Джаред літо пройшов мимо. Ні, в негативному ключі. Ну, він не класний. І Джареда літо. І Хлевнюка ніхто тут не згадає.